Столиця велоспорту. Саме на неї вихідними перетворилось Дніпро. Рекордні 6 тисяч чоловік взяли участь у найпопулярнішій події весни – велодні. Цей велодень, можна сказати, юбілейний, тому що зародився велодень в Дніпрі, в Дніпропетровську, тоді ще 15 років тому. Тобто це, можна сказати, 15-й велодень. Цьогорічний фестиваль пройшов два етапи. Перший – заїзд від ТРК «Караван» до фестивального причалу. Другий – з набережної до тунельної балки. В кінцевій точці на учасників чекало конкурси, розваги та смаколики. Родзинками свята стали велолицарський поєдинок та подарунки, які отримали абсолютно всі учасники заходу. Вперше бере участь у фесті Валентина. Каже, цей день для неї особливий, адже велодень – це не просто катання на велосипеді. Це також гарний привід зібратися з однодумцями і обговорити улюблену справу. Я тут сегодня, потому что очень люблю кататься на велосипеде и готова поддерживать велодень. Зазначимо, що велодень традиційно проводять в останню суботу місяця майже у всіх містах України.